Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Про підступність торф'яних пожеж. Горіння покладів торфу може спричинити небезпеку провалу в ґрунт людей та техніки. Герої не вмирають. В обласному центрі поховали добровольця батальйону «Айдар» Романа Якобчука. Відключення електрики – закономірність чи суб'єктивний фактор? Або які проблеми виникають при підготовці до нового опалювального сезону? На вихідних у вогні загинули люди. В селі Стара Гута Дунаєвецького району горів житловий будинок. Про пожежу рятувальникам повідомили місцеві мешканці. В одній із житлових кімнат будівлі надзвичайники виявили два обгорілих тіла. Було направлено відділення 33-го державного пожежно-рятувального поста, які під час гасіння виявили тіла двох загиблих громадян – 94 років та 59 років. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. Вони випали з балкону третього поверху і лишилися живими. У Хмельницькому міліціонери з'ясовують причини подвійного нещасного випадку. 24 серпня о 1 годині ночі з балкону третього поверху будинку номер 21/1, що на Інститутській, випали двоє людей – 19-річні хлопець і дівчина. Вони гостювали в знайомої і, за попередньою інформацією, були добре на підпитку. Пара залишилась живою, але добряче травмувалася. В дівчини перелом кісток обох ніг, у хлопця – політравма та забій хребта і грудної клітки. В області завершився набір до новоствореного підрозділу патрульної поліції. Вступити до поліцейських лав виявили бажання близько 5,5 тисяч громадян. При цьому на одне місце претендують 22 особи. Третина з них – жінки. Заповнили анкету на службу у поліції і 360 міліціонерів. Далі на кандидатів чекає тестування на загальний рівень розвитку. Коли саме претенденти демонструватимуть свої знання, поки невідомо. Про це мають попередити електронним листом або телефоном. Нагадаю, нова поліція вийде на вулиці Хмельницького у грудні. На Хмельниччині знову горів торф. Цього разу поблизу села Велика Колибань Хмельницького району. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що площа пожежі складає близько 1 гектара. До місця виклику було направлено підрозділи 1-го державного рятувального загону. Нещасних випадків на пожежі не зафіксовано. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області нагадує подолянам. Поклади торфу сягають 10-метрової глибини, тому його горіння може непомітно тривати впродовж тривалого часу. Торф'яні ж пожежі створюють небезпеку провалу в ґрунт людей та техніки. Будьте обережні. В обласному центрі прощалися із загиблим героєм. 19 серпня під час обстрілу загинув хмельничанин Роман Якобчук. Він добровольцем пішов воювати на Схід. Служив у лавах легендарного батальйону «Айдар», потім у 93-й окремій механізованій бригаді. Роман пройшов Майдан, коли розпочалась війна за незалежність України, не вагаючись, пішов боронити східні рубежі держави. Був хоробрим воїном. Побратим Романа Андрій Гасюк згадує, боєць завжди першим ставав до бою. Поганого слова про нього нема. Завжди, тобто, де тільки що треба, чи небезпечно, чи безпечно, якийсь вихід, якийсь ед. Роман завжди, він не що там йому треба було наказувати. Він просився на якісь виходи. Уже перебуваючи у складі 93-ї окремої механізованої бригади, отримав поранення. Та це його не зупинило. Після лікування Роман повернувся до східного пекла. Загинув 19 серпня, виконуючи бойове завдання у селищі Опитне. Танковий снаряд розірвався десь, 2-3 метри від нього. І осколки танка прошили бронік, пробили і попали в груди. Роман Якобчук не був побратимом, він був братом, зізнається Андрій. А найяскравіший спогад про загиблого героя? Завжди усмішка на лиці. Попрощатись із Романом прийшли не лише його родичі та друзі, а й звичайні хмельничани.
Це був істинний патріот з душою в серці, з любов'ю до України. І ми всі тут повинні розуміти, що якби не такі хлопці, як Роман Іванович, ворог вже би був тут. Ми повинні дякувати родинам, які виховали таких патріотів. Під вигуки «Герої не вмирають» Романа провели в останню дорогу. Поховають бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тридцяти трьом жінкам Хмельниччини Петро Порошенко надав звання «Мати-героїня». Згідно з президентським указом, загалом в Україні це почесне звання дали 980 жінкам. Вони багатодітні матері, які виховали до восьмирічного віку 5 і більше дітей, створили належні умови для їхнього виховання, а також фізичного, інтелектуального та духовного розвитку. Далі у «Подільській панорамі» така інформація. Архів гібридної війни відкрито. В обласному центрі триває виставка документів, які відображають сучасну українську історію. Лікар душі і тіла. В Кам'янці-Подільському відкрили меморіальну дошку Степану Руданському. Новини спорту. Подільські веслувальники кваліфікувалися на Олімпійські ігри 2016, що відбудуться у Ріо-де-Жанейро. Хмельничани знову виступають проти хаотичного будівництва. Мешканці будинків на вулиці Подільській 93/1 та Проскурівського підпілля 201/1 вимагають зупинити, за їхніми словами, незаконну забудову. Там замість адміністративної будівлі вже зводять торгівельний центр. Аби домогтися справедливості і зупинити будівництво, хмельничани завітали до міських обранців напередодні чергової сесії міської ради. Цікаво, що інтереси мешканців будинків на вище названих вулицях представляє громадська активістка Альона Береза. Виконуючи обов'язки голови Хмельницької міської ради, вважає таку жагу до справедливості піаром, а мешканцям будинків порадив дотримуватись букви закону. Андрій Йосипович, сьогодні? Продовжуємо спільно це питання з контролю за будівництво до архітектурно-будівельної інспекції. Шановні мешканці будинку, ви, якщо будете займатися виборами разом з активістами громадськими, ми не дадемо згоди. Є певні кроки. Ще буде сесія міської ради. Тобто нам збиратися всі в будинку і вийти на сесію? Звісно. Громадську ініціативу спробуйте, йдіть по закону. Ви зря говорите, що я піарюся. Мені не потрібно цього. Я прийшла з проблемою. Звичайно, я рік на Майдані була, але мене не було. Мене не було ніде, ні з ким. Костянтин Іванович, ну то ми завтра вам зробимо сесію. На Хмельниччині, ймовірно, відключатимуть електроенергію в осінньо-зимовий період. Узгоджені графіки обмеження постачання електрики мають оприлюднити вже до кінця тижня. Чи буде теплою зима, нині звітують комунальники. Знає про це Яна Михайловська. Хмельниччина готується до нового опалювального сезону. Комунальники ремонтують житлові будинки, школи і лікарні. Особлива увага до підприємств, які постачають воду, тепло, електрику і газ. Приміром, посадовці звітують, у водопровідно-каналізаційному господарстві відремонтовано понад 70% мереж, більше половини водонасосних станцій, проведено технічні огляди більшості очисних споруд. Низькі показники порівнюють з середніми по області з підготовки та ремонту водопровідних мереж у місті Славута – 34%. Зовсім не ремонтуються водопровідні мережі у Чемервецькому районі. Не ведеться робота по підготовці каналізаційних очисних споруд у Віньковецькому, Городоцькому, Летичівському та Новоужицькому районах. Щодо забезпечення електрикою, в краї готуються до обмеження електропостачання і навіть до аварійних відключень світла. Затверджені графіки обмежень по електроенергії, графіки обмежень по потужності, графіки аварійних відключень погоджені з усіма райдержадміністраціями і згідно інструкції до 15 серпня вони були затверджені Хмельницькою облдержадміністрацією, до 1 вересня вони будуть доведені до всіх споживачів і погоджені з усіма споживачами.
Проблема номер один – розрахунки за природний газ. Серед найбільших боржників – підприємство «Шепетівка Енергоінвест». Воно боргує понад 43 мільйони гривень. На сьогодні держава вже відсудила у цього підприємства 29 мільйонів. Тож вчасний початок опалювального сезону у Шепетівці під питанням. І ще один боржник – Полонське підприємство теплових мереж. Заборгованості за газ по Полонській тепломережі, там сума заборгованості складає близько 5 мільйонів гривень. Але там є питання того, що це, скажімо так, ну, будуть здійснені розрахунки і відшкодована певна вартість за рахунок державного бюджету. Загалом Хмельниччина на сьогодні розрахувалася за спожитий природний газ лише на 2/3. До прикладу, населення краю боргує приблизно 33 мільйони гривень. Що стосується бюджетних організацій, то тут питання розрахунків за спожитий газ по місцевому бюджету складає 85%, що стосується державного бюджету, то 300% є погашення заборгованості за спожитий природний газ. Загальна проплата по різних категоріях споживачів по ПАТ «Хмельницькгаз» складає 73%. Окремо члени колегії проаналізували стан підготовки до функціонування восени та взимку закладів освіти. Їх робота розпочнеться вже за тиждень. Нині освітяни звітують, до навчального року готові майже 84% шкіл, садочків, професійних училищ. Серед проблем – забезпечення твердим паливом. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Меморіальну дошку видатному поету та водночас професійному лікарю Степану Руданському відкрили у Кам'янці і Подільському. Понад 1,5 сотні років тому саме у цьому місці розпочав своє навчання знаний автор фольклорних творів та дошкульний сатирик. Встановили меморіальну дошку на фасаді картинної галереї, де раніше розміщувалась Подільська духовна семінарія, в якій свого часу навчався Степан Руданський і, як стверджують літературознавці, почав писати свої перші вірші. В основу життя і творчості ним була покладена національна ідея – боротьба за українську мову як основу існування нації і держави. Велика шана і дяка тим, хто зорганізував оцю матеріальну пам'ятку Степанові Руданському, цю чудову дошку. Лікар – це той, хто лікує тіло, а поет – це той, хто лікує душу людини. І от Степан Руданський, він поєднав в собі ці дві якості лікаря. Ну, я вважаю, що це величайший лікар. У Державному архіві області відкрито унікальну експозицію. Виставка складається з документів, котрі ще ніколи не показувалися. Це газетні статті та друковані видання, які стосуються сьогодення, про людей, котрі на фронті гібридної війни обстоюють суверенність України. Окрім того, експонуються і раритети. Про оригінальність виставки більше знає Світлана Золота. Їй слово. Є портрети відомих діячів, політиків, істориків України, які боролися за і борються за незалежність України. Це починаючи від Михайла Грушевського і до сьогодення. А ще на експозиції представлено копії архівних документів періоду проголошення незалежності України, які стосуються власне Хмельницької області. Документ про встановлення державного прапора України на будівлі обласної ради. Це документ, в якому говориться, що 5 вересня 1991 року встановлюється державний прапор України. І другий архівний документ – це рішення народних депутатів про проголошення в Хмельницькій області референдуму. Також на виставці можна побачити друковані видання краю, у яких писали про нинішню боротьбу за суверенітет країни. Йдеться про життя воїнів, волонтерів, добровольців, які зараз обстоюють незалежність України на Сході. Історії нашої країни, любов до неї та до Подільського краю прославляє у своїх піснях знаний на Хмельниччині дует композиторів та співаків братів Жегожевських. Ми нещодавно відвідали в Маріуполі наших військових, перед якими виконували теж наші подільські пісні. Співаємо про історію, співаємо про Україну, про славний шлях нашої незалежної України, важкий і теперішній шлях. А він ніколи легким не був для нашої України. Незалежність завжди здобувалася важким шляхом, ми це знаємо, але хочемо, щоб він був чим раз легшим. Світлана Золота, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
В обласному центрі перевірятимуть систему оповіщення. 27 серпня з 11 до 12 години заплановано проведення комплексної квартальної перевірки стану системи оповіщення із вмиканням електросирен та мовним супроводом команд. Хмельничан і гостей міста просять не хвилюватися і не панікувати. Хмельницькі веслувальники поїдуть на Олімпійські ігри 2016 у Ріо-де-Жанейро. Це стало можливим завдяки ліцензіям, здобутим на чемпіонаті світу, що закінчився в італійському Мілані. З 21 українського спортсмена за нашу область виступали троє. Хто з них виграв головну гонку року, інформує Ярослава Іщенко. Кожному по нагороді. Участь трьох подільських веслувальників у світових змаганнях не була марною. Усі вони повернулися з відзнаками. Каноїст Павло Алтухов, який виступав за Хмельницьку та Полтавську області, здобув олімпійську ліцензію в каное-одиночці на дистанції 1000 метрів. До фінішу спортсмен прийшов четвертим, хоча спочатку відставав від ліцензійної шістки, та потім на повній швидкості обійшов олімпійського чемпіона 2008 року угорця Атілу Вайду та срібного призера Євро-2015 поляка Томаша Качера, чим і виборов путівку на Олімп. Ліцензію на дистанції 500 метрів взяла й четвірка українських байдарочниць, у складі якої виступала хмельничанка Інна Грищун. Квартет посів 7-е місце чемпіонату, чим виконав головну умову здобуття ліцензії у цій гонці. Каноїст Дмитро Янчук, який виступав за Хмельницьку та Полтавську області, посів 3-тє місце. Бронзову нагороду він здобув у дуеті з львів'янином Тарасом Міщуком на дистанції 500 метрів. На цьому інформаційний випуск завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі інформація про погоду. 26 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 11, плюс 16, вдень 23-28 градусів тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 14-16 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть 25-27 градусів із позначкою «плюс». У наступні три доби опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться. Нічна – до 13-18, денна – до 27-32 градусів тепла.